Привіт! Щойно повернулася із фільму «Загін самогубців». Хочу вам розповісти свої враження. Взагалі, я не хотіла чекати до там завтра або ще щось, тому що в мене ще приблизно є кілька годин, щоб можна було записати, коли є світло, тому що зараз приблизно... Зараз взагалі без 28, а сонце сідає десь 8:30, тому в мене навіть менше, ніж кілька годин. І давайте почнемо. Це не буде щось таке, як там супер якийсь огляд на фільм. Це просто буде моє враження. Якщо вам дійсно цікаво це послухати, то давайте розпочнемо. Взагалі хочу сказати, що я чекала на цей фільм вже досить давно. І в одному з відео своїх казала, мені здається, це був Аск. І ви мені задавали, який я фільм найбільше чекаю, чи якось так. І я сказала, що «Загін самогубців», і я дійсно це дуже хотіла його подивитися. І ось 4 серпня була в нас в Україні прем'єра. 4 серпня я не змогла піти, тому що у мене на той момент вже були справи на цей день, і я би просто фізично не встигла. Я вирішила з Ксенією піти на цей фільм. Сьогодні яке в нас? Вже другий раз беру свій телефон. Сьогодні у нас 10 серпня. В принципі, я бронювала білети за 2 дні, мені здається, навіть за 3. Так, за 3 дні до того, як ми мали іти, тому що, якщо ви дійсно хочете піти на цей фільм, бронюйте їх заздалегідь в інтернеті, тому що ви тоді зможете знайти найкращі місця. І я коли бронювала, я бачила, що, в принципі, весь зал був пустий і було зайнято, тобто заброньовано тільки 2 місця з самого заду. Тобто я могла реально розміститися, де би хотіла. Що я і зробила. Жанр цього фільму – фантастика, екшен. Якщо вам таке цікаво, то ви можете, в принципі, піти. І так, в цьому відео будуть спойлери, тому якщо ви не хочете спойлерів і ви ще не дивилися це відео, не дивіться прямо зараз це відео. І я спеціально не дивилася взагалі таких ніби відео-огляди вже, враження інших ютуберів на цей фільм, тому що, мені здається, коли ти дивишся вже враження іншої людини перед фільмом, то тоді вже не такі будуть враження в тебе, тобто ти вже будеш очікувати те, що очікувала та людина. А я себе привчила не очікувати практично нічого і ні від чого, тому що так ти будеш менше розчаровуватися. Режисером цього фільму є Девід Ейр. Із акторів тих, що я знаю або на вигляд, або я бачила їх в різних фільмах, в принципі, ті, що мені знайомі, це Джаред Лето, в принципі, він якби не зовсім актор, але він і актор. 30 Seconds to Mars. Думаю, знають всі. Уилл Сміт, хто не знає, в принципі, Уилла Сміта, це, на мою думку, один з найсмішніших таких якихось акторів. Звичайно, Джим Керрі, це Джим Керрі. Також таких відомих це Бен Аффлек і Марго Робі, тому що я вже заздалегідь про неї знала. Взимку, мені здається, коли вийшов трейлер, я навіть не пам'ятаю, найперший, то я подивилася і одразу я вступила в їхню групу, тому що хотіла не пропустити інший трейлер і не хотіла пропустити якихось там, не знаю, героїв, ще якось. Там завжди багато чого цікаво. Тому якщо ви подивилися трейлер і вам сподобався фільм, зайдіть в групу. Там не буде спойлерів, в принципі, тому що навіть ті, хто ведуть групу, мені здається, офіційно, не знають, як там що буде. В принципі, про що цей фільм? Є такий загін з дуже жорстокими, можна сказати. Ну, я би не сказала, що там дуже-дуже жорстокими, як люди. Але, можливо, те, що вони робили, це дуже жорстоко. Але якщо з ними отак от на них подивитися, то, в принципі, і почути, що вони говорять, ще щось, вони не такі вже й погані. Але просто вони зробили дуже багато різних речей. І багато з них мають якусь таку типу суперсилу або вміння. Їх розіслали по різних таких ніби в'язницях в Америці, в США. В принципі, вони відбували там, скільки їм дали, і в один момент уряд вирішив, точніше, одна жінка, якщо чесно, я не можу вже задати, як її звати, хоча вона одна з головних таких, можна, героїнь сказати, тому що вона придумала все оце от. Вона сказала уряду, в принципі, підговорили їх на те, що оцей от загін самогубців, в принципі, вони можуть спасти світ від Третьої світової війни, просто їх буде не жалко, коли там щось з ними станеться, і якщо хтось там скаже, що вони щось не те зробили. Уряд може сказати і всі можуть сказати, що типу, це вони не від нас, вони взагалі якісь леві, і вони не будуть мати, ну, наприклад, якогось захисту або ще щось. Наприклад, там один з них, він вміє дуже круто стріляти, його, до речі, грає Уилл Сміт. Він показував свої вміння, коли тільки його там випустили, розклали дуже багато зброї і сказали, покажи, що ти вмієш. І він почав стріляти з різних там гвинтівок, пістолетів, ще щось. Він попадав точно в дирку, в яку він найперше просто він стрільнув, і він туди попадав кожен раз, там було кілька
фігур, і він в ті самі дірки попадав постійно, і просто всі були реально в шоці, що типу він так реально вміє. Також там була Харлі Квін, і мені здається, вже її всі знають, тому що на неї робили стільки косплеїв, що це просто нереально. І це не дивно, тому що вона дуже така яскрава особистість. Вона з одного боку не турбується про те, взагалі, що відбувається, вона може жартувати. І деколи в такі напружені моменти вона могла щось там випалити таке. Вона реально просто не турбувалася про те, загинуть вони, не загинуть вони, що з ними станеться. Просто їй було прикольно. Реально, це той тип людей, коли це як long hair, don't care. Просто, тільки в неї color hair, don't care. Також там є чувак, який вміє вправлятися з бумерангами. Потім ще був один чувак на початку, він вмів з мотузками, тобто він зачіплявся і міг швидко там кудись перепригнути. Але я не вважаю, що це якесь вміння, так само те, як оцей чувак з бумерангами. Мені здається, що це супер якесь вміння, але окей. Також там був чувак з... Мені здається, це тату, та в принципі не здається, там дощ ішов у фільмі і воно не змивалось, значить це тату. Він вміє дуже круто керувати вогнем, але на початку фільму він із-за того, він потім вже розповідав свою історію. В принципі, він після того моменту, коли в нього там сталася історія, я вже не буду вам прям ту історію розповідати, він не хоче далі керувати вогнем, і він, коли вже його там приходили забирати на оцю місію, він казав, що типу я вже не граю з вогнем, типу я не буду цього робити. Але в кінці кінців він просто перших там два бої, мені здається, він не користувався своїми вміннями, а потім вже він реально показав, тому що його оцей герой, що я не пам'ятаю імен. Я не знаю, що зі мною, але я реально не пам'ятаю імен. І це все нормально, я потім якось їх згадую, або я ще раз там передивляюся героїв. В принципі, оцей от чувак, якого грав Вілл Сміт, то він оцього чувака, який міг керувати вогнем, він його дуже сильно розізлив, тому що він йому сказав, типу, ти не мужик, як ти типу можеш? Ми тут всі стараємось, типу, відбиваємось від них. А ти просто стоїш і дивишся. І тут він каже, ти можеш щось зробити? Він такий, да, можу. І коротше, в один момент він його відпихає і починає вогнем валити тупо. Починає горіти будинок там, де вони були. Починає взагалі оці всі, що були, як ніби в армії цієї відьми, яку, до речі, грає Кара Делевінь. Також серце цієї відьми спочатку було в тому уряді, в спеціальному такому кейсі, і його тримала оця, яка задумала цю місію. Але в один момент вона викрила це серце, і в неї є ще в оцій от такої відьми брат, і він допоміг їй це серце вживити ніби назад, і вона стала ще могутнішою, але вчасно, типу, зреагував оцей загін самогубців, і вони все владнали. До речі, був дуже смішний момент. Знаєте, от коли вже закінчився фільм, то йдуть титри і включається світло в залі, а світло чомусь не включалось. І я думаю, окей, добре, мені так добре, темно, я взагалі люблю, коли темно, я дивна людина, я можу виключити світло і сидіти в темряві, тобто я її не боюся. Ми такі сидимо, що з Ксенією все, йдуть титри. Ще потім Ксенія каже, там має бути як ніби такий значок Suicide Squad. І я така, окей, добре, почекаємо. І коротше, тут вже майже всі виходять з залу, лишається така групка людей, вони такі доходять вже до цих сходів. Доходять. І тут один момент починається трохи, як ніби вже кінець, от фільму кінець, самий кінець. І як мені було жаль тих людей, але в принципі вони самі не подумали. Ну, це навіть логічно було, тому що світло ще не включилося. Отож, має бути щось в кінці. Логічно? Логічно. Тому що так завжди, в принципі, роблять. І тут оця така групка людей, в них, типу, такий погляд, що, боже, як добре, що ми ще не вийшли. Вони такі, типу, сходять, вони так, включається фільм, вони такі. І вони всі просто так завмерли на тих 30-40 секунд, коли ще там був кінець фільму. І, в принципі, вони так завершили, що їхній початок. Джокер в цьому фільмі, взагалі, він з'являється, але він з'являється ніби як має бути і ніби і ні. Тому що він, в принципі, не зовсім там фігурує. Тому що він більше зв'язаний з Харлі Квін. Вона, взагалі, з'являлася ще в старому-старому Бетмені, такому мальованому, якогось 1900, не знаю, якого року. І вона там мала, можливо, хто дивився фільм, і ви бачили, що вона, коли їй віддала цей от кейс на самому початку, і вона витягла з нього костюм такий чорно-червоний, і він був як ніби Арлі Кіно, ну щось типу такого. І вона така, о, да, вона його обняла, це її старий костюм. І ті, хто дивилися старого ще Бетмена, то вони можуть її знати, тому що взагалі історія її така, що вона працювала в психлікарні, і там був Джокер, і вона йому допомагала, і так допомагалася, можна так сказати, що в нього закохалась, і він зробив її безсмертною. Мені здається, або щось типу такого, тому що він її занурив кислоту, в якій купався сам. Від того моменту вона така, ну типу, дуже сильна і все решта. Отака от історія взагалі її оцього костюму і те, що там взагалі є Джокер. В принципі, якщо так брати загалом, мені фільм дуже сподобався. І взагалі я не очікувала, що буде такий аж сильний ажіотаж, тому що на Дедпул, тільки коли от
з'явився Дедпул, було більше, як ніби такого Дедпул, все, там трейлер, ще щось, і всі навіть відраховували дні. А до загону самогубць такого не було. Типу, я не бачила такого ні в новинах, ні в себе в стрічці ВК. І в один момент, типу, всі такі, о, да, буде цей фільм. Настільки все швидко було, в один момент, просто мені здається, отак. То мені він сподобався. Якщо вам він не сподобався, то напишіть мені в коментарях, чи сподобався, чи дивились ви його, чи не плануєте дивитися, тому що я попереджувала людей, які не бачили цей фільм. Отож, дякую, що дивилися це відео. І якщо вам сподобався мій такий міні-огляд на цей фільм, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всі соціальні мережі, як завжди, є внизу. Зірки не сяють без темряви. Па-па! І, звичайно ж, результати конкурсу. Переможцем стає Віта Заворуха. Вітаю тебе, ти виграла чехол від caseshop.com.ua. Напиши тут в коментарях своє посилання на свій контакт, і я з тобою зв'яжуся. Спасибі всім за те, що приймали участь в цьому конкурсі. Я буду робити ще багато разів нові, тому не засмучуйтесь, якщо виграли не ви. Всіх дуже люблю. І на цей раз дійсно, па-па.